8:30 на годиннику. Студія Олена Данило. Мої вітання. Сьогодні відбудеться позачергова сесія Львівської обласної ради. Розпочнеться вона о 10-й годині ранку, про це інформує прес-служба облради. Депутати спробують відправити у відставку першого заступника та заступника голови Львівської обласної ради. Нагадаю, 10 вересня на сесії двом заступникам Володимиру Гірняку та Андрію Білоусу висловили недовіру. За таке рішення депутати проголосували, заслухавши звіти обох заступників. У Львові облаштували новий підземний майданчик для контейнерів. Встановили його на вулиці Ранковій, 49. Вартувала конструкція 320 тисяч гривень. Його обладнав за свій кошт перевізник «Львівспецкомунтранс». Як повідомив заступник міського голови Сергій Бабак, це перший майданчик для сміття такого типу у Львові, хоча не єдиний підземний у місті. Перевізник Грінера у грудні минулого року встановив на площі Соборній схожі підземні контейнери. Більше в сюжеті Ольги Дейнеки. Це вулиця Ранкова. Саме тут встановили 4 підземні контейнери для змішаного сміття та ще 2 наземні баки для збору пластику та скла. Контейнери для сміття повністю під землею виходять назовні у вигляді урн. Обладнані вони механізмом управління, який опускає і підіймає контейнери. Ось як відбувається вивантаження з них сміття. Встановив ці підземні контейнери перевізник «Львівспецкомунтранс», який буде обслуговувати майданчик. Аби не допустити вандалізму, тут встановлять відеонагляд, повідомив керівник підприємства Тарас Стефанишин. Обладнання німецьке, як сказав Сергій Богданович, сподіваємося, що воно буде надійне і якісне. Термін експлуатації 10 років, гарантія 1 рік, вартість 320 тисяч гривень. Про переваги такого закритого майданчика для збору відходів розповів заступник міського голови Львова Сергій Бабак. Які плюси ви бачили? Чистота, дизайн, не попадає волога, не попадає дощ, тобто це зменшує масу того сміття, яке вивозиться. Звичайно, це сказується на рахунках, які виставляються мешканцям. Тобто це абсолютно новітні технології, які застосовуються у всьому світі. Буде навіть менше трошки виставлятись на оплату, тому що волога, сніг не будуть попадати, що додає тонаж, а тонаж переводиться на гроші. Мешканка прилеглого будинку Ірина Кохан уже скористалась новим підземним майданчиком. Звичайно, що краще. Хоч якийсь вигляд нормальний. Тут був як бомжатник тут був. Настоящий бомжатник. Бо інакше ніяк не скажеш. Якщо цей контейнерний майданчик безперебійно працюватиме, то на наступний рік планують встановити ще кілька таких підземних контейнерів уже коштом міського бюджету, повідомив Сергій Бабак. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. До Львова зі змагань повернулася борчиня Оксана Лівач. На чемпіонаті світу, що відбувався в Казахстані, 18 вересня дівчина отримала ліцензію на Олімпійські ігри 2020. Також ліцензію отримала ще одна борчиня Анна Черкасова. Про перемогу та підготовку до Олімпіади наші кореспонденти розкажуть у наступних випусках новин. Я ж нагадаю, напередодні до Львова зі змагань повернулася Христина Погранична. 16-річна спортсменка також виступить на Олімпійських іграх у Токіо. Христина Погранична є чемпіонкою України серед юніорів з художньої гімнастики 2017-2018 року. У Львові триває чемпіонат Львівської області з триатлону. Це відбіркові змагання до чемпіонату України. Сьогодні у спорткомплексі СКА змагатимуться дорослі спортсмени. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин о 13:30. Гарного вам ранку!